До редакції телеканалу «М-Студіо» надійшов лист від батьків учнів, що навчаються в Чинодіївській мистецькій школі. За словами батьків, у школі начебто часто перебувають люди, які не мають відношення до установи, знаходяться гуманітарні вантажі та планують відкрити відділ ЦНАПу. Аби з'ясувати обставини та дізнатися, чи така проблема дійсно існує, ми навідалися до освітнього закладу. Директорка зазначає, що до неї від батьків подібних звернень не надходило. Засновником даної Чинодіївської мистецької школи є Чинодіївська селищна рада. Також дана мистецька школа знаходиться на утриманні та на балансі Чинодіївської селищної ради. Жодних звернень чи скарг з боку батьків, учнів, викладачів даної школи до мене по даній ситуації не надходило. Чи знаходиться гуманітарка у нашій школі? Вибачте, інформацію не володію. Колишній директор установи запевняє, що за роки роботи подібних скарг на мистецьку школу не було. На початку війни у закладі справді видавали гуманітарну допомогу. Проте зараз хабу на території немає. У даній ситуації треба теж порозуміти голову адміністрації нашої територіальної громади Володимира Миколаївича і то, що от ці події, які відбуваються, розумієте, бойові і переселенців маса, ну, створили ці служби на території нашої школи, тому що відповідають тим нормам і умовам, розумієте? Так є, дійсно. У нас прекрасні приміщення для складських приміщень, прекрасні приміщення для збереження інвентарю. Станом на сьогодні мистецький заклад освіти відвідує понад 200 учнів. Батьки, які привели дітей до школи, розповідають, що задоволені наданню освітніх послуг їх малечі, а про нарікання, викладені у листі, не чули. Дуже задоволені наданням послуг у закладі. Ми відвідуємо гітару, також ми відвідуємо образотворче мистецтво. Малий дуже любить ходити в школу. Я нічого особисто не чула, хоча ми дуже тут часто. У нас ще є сольфеджо, плюс до того, тому що ми відвідуємо гітару. І ми майже кожен день тут бували, і двоє з дитиною. Тому ми ніяких таких випадків не чули і не бачили. У мене троє дітей закінчило цей заклад, троє дівчат. Вони вже їхні діти. Це унікальний заклад, як ця мистецька школа. Тут, якщо будемо брати, скільки багато вийшло знаменитостей, уже випускників. Як розповідає директорка закладу, систематично відбувається діалог між батьками та керівництвом. Тому в разі виникнення непорозумінь намагаються реагувати. У нас завжди відбувається комунікація між батьками, між керівництвом. У нас завжди відбуваються батьківські збори. Це в кінці грудня місяця, в кінці травня місяця. В травні місяці в нас було 272 учнів, з них 35 випускників.